У рівненських школах після карантину, введеного через складну ситуацію із захворюванням на грип та ГРВІ, навчання поновиться з 4 березня. За це рішення проголосували члени постійної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. За період карантинних заходів, відзначають фахівці, рівень захворюваності дітей зменшився на 12,7%. Також члени засідання, окрім відновлення навчання, вирішили зберегти втілення протиепідемічних заходів. Наздоганяти пропущений матеріал учні будуть шляхом інтенсифікації навчально-виховного процесу. По суботам не навчатимуться, зазначив Василь Харковець, начальник управління освіти виконавчого комітету Рівненської міської ради. Тетяна Іващук, у ритмі подій.